Вітаю, друзі! Знаєте, є такий старий анекдот. Правда ли, що Рабинович виграв у лотерею 1 мільйон карбованців? Правда. Але не Рабинович, а Іванов не виграв, а програв і не лотерею, а в преферанс. От цей анекдот дуже добре ілюструє останні новини з так званою цитатою Залужного. Верніше про те, як її подали, а головне, вона ілюструє ще один момент, що приказка "чує дзвін, да не знає, де він" дуже яскраво ілюструє також цю ситуацію. Посол України у Великій Британії і екс-головнокомандуючий генерал Валерій Залужний пояснив озвучену ним позицію щодо перспектив членства України в НАТО. Бо багато хто почав або прославляти Залужного, або хаяти його. А треба було просто запитати, а дійсно, чи була ця цитата і про що вона була? Тоді сказали, що Україна не світить НАТО. З'ясувалося, що Залужний цього не говорив. Просто ті, хто почули, не дуже добре розбираються, що таке експедиційний корпус, а що таке НАТО. Але це ж такі дрібниці. Головне хайпанути і гучно заявити. Так от, Інтерфакс Україна заявляє, що під час дипломатичного клубу в Києві посла попросили пояснити його слова про НАТО на нараді послів. І Залужний пояснив, що, по-перше, він є прихильником альянсу, але цей блок має трансформуватися. І слова про те, що Україні не світить НАТО, він не казав. Він казав про інше. Я процитую слова Залужного. Перед вами сидить людина, яка у 2019 році цими руками, цією головою повністю розписала усю реформу і зміни майже у 37 законодавчих актів щодо переведення України в системи управління стратегічного рівня на принципи і стандарти НАТО. Я собі знайшов стільки ворогів, що ви навіть уявити не можете. Я за НАТО, сказав посол. Фактично, він зазначив, що в 2019 році виступав головним прихильником та реформатором переходу ЗСУ на стандарти НАТО. Ну і через що, до речі, його дійсно дуже сильно критикували, бо він багатьом не сподобався за це. І хочу нагадати, як міністр Таран, коли почав свою роботу, після того, як збили Загороднюка, і Єрмак зміг проштовхнути свого Тарана, так от той сказав, нам не світить, якраз він сказав це. Ніякі стандарти НАТО. І от зараз дуже цікава історія. Бо Таран тоді вірою і правдою служив престолу, за що був, до речі, згодом відправлений зразу після початку повномасштабного вторгнення послом в Словенію, там пересидів найскладніші часи. А за що відправили? За те, що не просто служив, наприклад, всі гроші з ракетобудівної програми повертав до казначейських рахунків, звідки вони йшли на велике крадівництво. Ну, це так, для розуміння. Але повертаємось до Залужного. А за словами посла, якщо дивитися з політичної точки зору, то до НАТО виникає багато питань, як до блоку, який охороняв старий світ. І скажіть, будь ласка, хіба це неправда? Імпотентна позиція НАТО, наприклад, з Польщею або Румунією, про що говорить? Що нема питань до цього блоку? Є. Відбувається науково-технічний прогрес, каже Залужний. У 26-му році Україна застосувала усі види озброєнь, окрім що хіба томагавків і ядерної зброї, авіаносців і F-35, які є на озброєння НАТО, і застосувала доктрини їхнього застосування. Ресурс вичерпано. Росія на все це знайшла протидію, зауважив Залужний. І показує, що всі ці протоколи НАТО, які працювали до того, на жаль, виявились в конфлікті, прямому конфлікті з Росією неефективними. На жаль, вони виконують окрему функцію, але Росія знаходить протидію. Але ж Україна винаходить інше рішення, найновітніше, найнестандартніше. І, до речі, використовує багато чого немає навіть на озброєння НАТО, бо воно не тільки не взято, а навіть не проходить кодифікацію. НАТО живе дійсно стандартами своїми. Україна перейшла на стандарти НАТО, а потім рухається вперед. Пояснюючи свою думку, генерал
наголосив, що НАТО знаходиться в доктрині кінця Другої світової війни, а ми знаходимося технологічно попереду. Ну і посперечайтесь, що це не так. Наземно роботизовані комплекси НРК сьогодні проводять взагалі атаки на позиції супротивника, беруть в полон і виконують завдання. Таке є у НАТО? Ні. Сьогодні завдяки засобам БПЛА досягаються результати, які стримують військо ворога, яке набагато більше нашого. Так само НАТО вивчає наш досвід. Про це йдеться мова. Що скаже Залужний? Науково-технічний прогрес і триваюча війна вивели Збройні Сили України на зовсім інший рівень. І тепер у НАТО нема іншого виходу, окрім як переходити на зовсім інші стандарти, щоб вийти на абсолютно нову доктрину. От тоді НАТО буде готове до вступу України. Я вже говорив, що нам потрібен абсолютно новий силовий блок. Ймовірніше за все, з територіальною прив'язкою в Європі. Абсолютно новий, сказав генерал. Ну скажіть, це хіба не правда? Хіба ми не говоримо про те, що нам потрібен блок, в якому були б Британія, країни Балтії, Польща і ми? Хіба це не правда? Правда. Хіба це не потрібно? Потрібно. То чому ж тоді відбувається сьогодні якийсь хейт? Більше того, Залужний відповів: НАТО нам потрібно, бо в них є ресурс, в них є можливості, в них є потенціал. Але їм треба теж еволюціонувати. Якщо інституція не змінюється на краще, якщо вона не прогресує, вона деградує. Стояти на місці не вдається. І як приклад, саме як приклад, Залужний знову навів Джеф. Ті самі об'єднані експедиційні сили, що з політичної точки зору досить перспективна організація. Залужний додав, що регулярно відвідує командування штабів навчання НАТО, які проводяться в Британії, оскільки вони показують культуру і філософію бачення ведення бойових дій Альянсу. Але цей блок має змінитись, щоб відповідати загрозам сьогодення. І от тут найцікавіше, бо цитата Залужного, яку я зараз озвучив, вона фактично показує, що без України НАТО з Росією не впорається. Україна воює з Росією, не будучи в НАТО. Нехай в НАТО скажуть чесно, чи готові вони воювати з Росією без досвіду України. Резюмує Залужний. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ну хіба генерал не правий? Мені просто цікаво, от ті всі, хто навіть не розуміючи, що відбулося, чуючи звін, не знаючи, де він, коментуючи, роблячи якісь попередні висновки, чому вони не звернулися до генерала? Чому вони не зробили так, як зробили журналісти Інтерфаксу на цьому прес-клубі? Може досі обговорювати те, про що, ну, що не має підґрунтя? Може час все ж таки кожен раз запитувати або генерала, або людей, які можуть поставити йому це питання, як журналісти, наприклад, зараз. Це фахова робота. Але в Україні, схоже, люблять більше хайп, і це, на жаль, працює набагато гірше, ніж все інше. В мінус нам. До речі, раніше в МЗС заявили, що слова посла України в Великій Британії Валерія Залужного щодо перспектив членства України в НАТО вихоплені з контексту. І це правда. Та набули резонансу, хоча у повній цитаті йшлось насамперед саме про Джеф, об'єднані експедиційні сили, не про НАТО. І про це казав речник МЗС Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Це логічно. Бо Британія є рамковою державою та лідером Джеф. Що стосується вступу до НАТО, то цим напрямком опікується місія України при НАТО або запобігти маніпуляціям, повторю, нашу багаторічну офіційну позицію. Курс України на вступ до Північно-Атлантичного альянсу залишається незмінним. Так? Нам НАТО потрібно. А що нам потрібно? Щоб НАТО еволюціонувало. І оце дуже важливо. Знаєте, мені здається, що коли дехто пише, що Залужний не вважає перспективним рух України та членства до НАТО, це, м'яко кажучи, непрофесійно, не фахово. Це як брати інтерв'ю у Єрмака і не поставити йому питання про корупцію.
це як не запитати у Зеленського, чому він накладає санкції на своїх політичних опонентів, розуміючи, що це порушення Конституції. Це як бачити все, що відбувається, і мовчати. Некомпетентність, нефаховість. От від них ми повинні позбавитися. І тоді ми зробимо крок вперед і будемо еволюціонувати. Ну, це те, що треба нам. А НАТО треба еволюціонувати і змінювати свої стандарти. Схоже, що частково треба переходити на стандарти України. Ну і все. А в тому, що може зробити Альянс сильніше. Ну, а нам треба рухатися в бік НАТО і Європи. І позбавлятися всього того зайвого, що нам не допомагає і не робить нас сильніше. Наприклад, корупція, політики-крадії, зрадники, покидьки і тих, хто порушує закон і Конституцію. От тоді Україна стане членом Європи. Тож, що робити, ви знаєте. А генерал пояснив позицію. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.